Нова клумба із понад 200 квіток з'явилася у Хрещатому парку на Грушевського. Її висадили відомі актори, музиканти та науковці. У межах акції «Саджайте квіти, а не людей». Під кожною рослиною маленька табличка з ім'ям бранця. Коли людина вийде і буде знати, що там квітка росте на його честь, там дерево. Причому у мене така вже географія цього так, флешмобу, вона така велика. Є в Каліфорнії рожевий кущ, є в Чехії дерево, є в Словаччині Миколи Карпюку дерево. А біля золотих воріт бранців Кремля, військових та політичних, згадували студенти. Волі усім бранцям і посилення санкцій. Це ж акція, щоб вони пам'ятали, що вони сидять і що треба продовжувати посилювати санкції. Аж до того періоду, коли вже почнуть говорити в Кремлі, що так, ми їх відпускаємо. Із закликом посилити антимосковські санкції учасники акції звернулися до дипломатів країн-членів Ради Європи. Листи віднесли до відповідних амбасад. Не забарилася й відповідь. Зокрема, дипломат з Німеччини пообіцяв, тиснути на Кремль не припинять. Ми регулярно закликаємо Росію звільнити всіх українських ув'язнених, у тому числі Олег Сенцов, у тому числі Мор'яків, і що ми про них не забудемо. Зараз бранцями Кремля є понад 200 громадян України. Це політичні заручники та військовополонені. Україна регулярно пропонує різні схеми обміну, але Росія зриває усі можливі домовленості.